О 5-й годині у херсонських пабліках почали з'являтись перші кадри зруйнованої Каховської ГЕС. Ручки і потік води покотився крізь руїни, греблі фільмують лихо місцеві, коментуючи, що прильотів не було. На Херсонщині починається евакуація населення. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють. ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя негайно. Тим часом вода почала стрімко прибувати. Одним із перших затопило мікрорайон Корабел. У Херсоні під воду йдуть вулиці, приватні будинки, гаражі. Вже по нефті гавані бобри плавають. Рівень води у Каховському водосховищі починає стрімко знижуватись, іде по 15 сантиметрів на годину. Жителів Нікопольського району закликають терміново зробити максимальні запаси технічної та питної води. Одночасно у Кривому Розі збирають нараду щодо забезпечення міста водою. Ситуація, за словами голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, дуже складна. Криворіжці, припиніть паніку, я ж написав. Вода буде. Забір води в останні 5 годин збільшився удвічі. Всі набирають вани та інші ємності. Не витримує автоматика насосів, постійно вибиває. Через це частина насосів не працює. Для населення тиск води буде знижуватися з 22-ї вечора до 5-ї ранку. Вода діставатиме лише до перших поверхів будинків, плюс забезпечуватиметься поток та циркулювання. Повністю заборонено полив зі шлангів. У селах по дузі від Інгульця через низ до Софіївки подача води буде лише з 8-ї ранку до 12-ї дня. Президент Зеленський скликає екстрене засідання РНБО. В офісі президента називають скоєне рашистами екоцидом та найбільшою рукотворною катастрофою у світі за останні десятиліття. Російські терористи руйнуванням дамби Каховської ГЕС лише підтверджують для всього світу, що їх треба вигнати з кожного куточка української землі. Жодного метра не можна їм залишати, бо кожен метр вони використовують для терору. Лише перемога України поверне безпеку. І ця перемога буде. Ані водою, ані ракетами, ані чим завгодно ще терористам не вдасться зупинити Україну. Руйнування Каховської ГЕС може мати негативні наслідки і для Запорізької атомної електростанції, повідомили в Енергоатомі. Утім, ситуація контрольована. Наразі безпосереднього ризику для ядерної безпеки атомного об'єкта немає, констатували експерти МАГАТЕ. Тим часом в «Укргідроенерго» заявили, Каховську ГЕС повністю зруйновано, станція відновленню не підлягає.